Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко продовжує підтримувати збройну агресію Росії проти України. На полігонах Білорусі триває підготовка ворожих підрозділів. Як йдеться у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, зростає невдоволення діяльністю військово-політичного керівництва Білорусі серед військовослужбовців прикордонної служби та збройних сил цієї країни через загрозу втягування республіки у війну з Україною. Проте не тільки військові, але і цивільне населення починає активно протистояти російським загарбникам, називаючи їх окупантами та всіляко позбавляючи їх цивілізаційних благ, в тому числі у сфері послуг. Голова Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов розповів, що заяви про повторний наступ з Білорусі – це інформаційна спецоперація Росії проти України. Про це він сказав у ефірі телемарафону. Буданов наголосив, що росіяни хитрістю хочуть створити ілюзію повторної загрози, щоб змусити українців панікувати та відтягнути військових із лінії фронту на українсько-білоруський кордон. Голова військової розвідки пояснив, що росіяни звезли мобілізованих до Білорусі з метою оборони, а не наступу. Все, що коїться у нас в медіапросторі, пов'язане з тематикою Білорусі – це відлуння російської інформаційної спеціальної операції. Головна мета – це посіяти паніку серед суспільства і відтягнути наші сили і засоби від реальних бойових дій на передовій, пояснив Кирило Буданов. В той же час польський військовий експерт, директор компанії Rockin Consulting Конрад Музика розповів білоруській службі Радіо Свобода, чи бачить він ознаки того, що Збройні сили Білорусі готуються воювати в Україні і які сценарії війни прогнозує найближчими місяцями. Я вважаю, що атака з півночі була б надзвичайно складним завданням. Місцевість там дуже складна для маневрених бойових дій, і я знаю, що українці багато місяців готувалися до такого сценарію – скоординованого наступу з Білорусі. Незалежно від того, чи це будуть спільні російсько-білоруські сили, чи тільки російські сили. Тут немає сумнівів, оборонні позиції України зараз значно кращі, ніж у лютому. Тому, на мою думку, будь-які сили, які прийшли з Білорусі, мали б великі проблеми. Але якщо повернутися до питання, які ви мені поставили, чи буде в інтересах Росії втягувати Білорусь у війну, слід пам'ятати, що Герасимов та інші представники російського командування також мають думати про потенційну участь НАТО у цій війні. На якомусь етапі Росія може зіткнутися з іншими супротивниками не лише з Україною, а й із силами НАТО. Тому в їхньому розумінні Білорусь ймовірно присутня як резервна сила, перед якою стоятиме завдання боротьби з силами НАТО. Може, вони так думають, я не знаю. Якщо Росія розраховує воювати тільки з Україною, то, мабуть, так, Путін і Герасимов хотіли б включити в ці бойові дії Білорусь, щоб мати більше солдатів і розтягнути сили українців. Але ми повинні дивитися в ширшому контексті. Вона полягає в тому, що розміщення додаткових сил НАТО в Польщі та країнах Балтії розтягує сили росіян і білорусів. Вони також повинні бути в змозі відповісти на цю загрозу. Я думаю, що якщо буде наземна атака з боку Білорусі, то цього разу Київ відповість із застосуванням військової сили. Якщо це буде спільна російсько-білоруська атака, то, ймовірно, Україна розглядатиме можливість удару й по білоруських цілях. Але я думаю, тепер цілком зрозуміло, що якщо буде наступний наступ наземних сил з білоруської території, то Україна відповість ударами принаймні по російських цілях у Білорусі. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!